Україні, зважаючи на низький рівень доходження інтернету, а часом навіть і телебачення, саме місцева преса залишається ключовим джерелом інформації для людей, які проживають в сільській місцевості, зокрема, в районних центрах, зокрема. І це єдиний засіб масової інформації, де вони можуть, в принципі, обмінятися інформацією і розуміти, що відбувається в них в регіонах, не тільки те, що відбувається в Києві. Тому надзвичайно важливо зберегти цей пласт засобів масової інформації. Ми сьогодні маємо низку ключових проблем. Це проблема із Укрпоштою, з доставкою такої преси. Ціни постійно на послуги Укрпошти зростають, і ми вважаємо, що Укрпошта, що має бути накладений мораторій на ріст цін, щоб ціни зафіксувати на наявному рівні, щоб україномовну друковану газету до українців все ж таки за нормальною ціною могла доносити Укрпошта.